У Малиновському районі міста Одеси відкрилася нова громадська приймальня Української морської партії Сергія Ківалова. Приймальня розташовується за адресою Інглезі 8, колишня 25-ї Чапаєвської дивізії. Тут жителі району зможуть отримувати безкоштовні юридичні консультації, здавати тести на виявлення антитіл до коронавірусу, отримувати імунні паспорта одеситів, а також їм стануть доступніші інші соціальні проекти Української морської партії. И вы знаете, наверное, очень важно, чтобы мы одинаково относились к Приморскому району, Малиновскому, Киевскому, Суворовскому. Поэтому для удобства граждан мы открываем приемную не только одну, вторую в Приморском районе, в Малиновском районе. Завтра мы будем открывать в Киевском районе. У новому офісі Української морської партії Сергія Ківалова також буде здійснювати особистий прийом громадян голова Малиновської районної парторганізації, заслужений юрист України Валентин Федоров. Тож усіх одеситів запрошують звертатися з понеділка по п'ятницю з 10 до 17 години та у суботу з 11 до 14 та за номером телефону 048 709 99 70. Ми підібрали команду в Малиновському районі дуже сильну. Доцент Федоров, он председатель профсоюзного комитета Национального университета юридической академии. Он знает не понаслышке, что такое социальная программа, что такое работа с людьми и что необходимо сделать для того, чтобы улучшить жизнь людей. Сегодня настоящий праздник для нас, для всех и для Украинской морской партии Сергея Кивалова. Я уверен, для жителей Малиновского района. Почему? Потому что одним из форпостов решения проблем одесситов стало больше. И мы легко открываем наши приемные. Почему? Потому что партия наша появилась не сегодня, не вчера, не завтра. Она не появилась под выборы. Это проект, который работает в нашем городе уже много десятилетий. И самое главное, наш лидер Сергей Васильевич Кивалов, вы знаете, к чему он не прикоснется, все то, что он начинает делать, оно действительно дает положительный результат. Для города, прежде всего, и для области. Сергій Ківалов також озвучив один з пунктів партійної програми, яку Українська морська партія має намір реалізувати в Одеській міській раді. Це розробка соціальної карти одесита для надання допомоги найбільш незахищеним категоріям населення. Ми вже в програмі зафіксували, що ми розробуємо карту одесита. На цю карту будуть розподілені денежні средства з бюджету міста. І в першу чергу будемо робити саме це. Мені скажуть, де ми возьмемо. У нас в бюджете есть достаточно денежных средств в бюджете города для того, чтобы поддержать сегодня людей в это тяжелейшее время. Відкриттю приймальної передував святковий концерт, організований молодіжним крилом Української морської партії, де для жителів пролунали добре відомі пісні про Одесу та свято для дітей з веселими аніматорами та солодкими подарунками. Детей надо выводить со дворов, детям надо давать будущее спортивное, детям надо давать будущее образовательное, а дети – это будущее нашей страны. Точно так же мы занимались и проблемными категориями, незащищенными категориями наших граждан. Это и пенсионеры, и ветераны. И вы знаете, сегодня, открывая приемную, мы четко понимаем, что когда одесситы придут к нам, когда одесситы придут со своими проблемами, мы знаем, как их решать. Мы не были во власти, и мы решали эти проблемы. И дай Бог, если мы придем во власть, мы будем решать эти проблемы еще более ефективно. Представництво Української морської партії Сергія Ківалова в Малиновському районі міста Одеси значно посилюється. Лідер політичної сили вручив партійні квитки новим членам команди. Серед них воїни-інтернаціоналісти, ветерани Афганістану, одеські моряки, громадські діячі та громадяни, які багато років займаються розвитком спорту у місті та регіоні. Члени команди Української морської партії Сергія Ківалова – це люди, які мають досвід роботи з багатьма соціальними програмами, яким знайомі проблеми жителів міста. І головне, вони володіють алгоритмами дій для вирішення цих проблем. Відкриття прийомної, по моєму мненню, це, прежде всего, той мост між нашими земляками, избирателями, і кандидатами, і членами партії, які будуть боротися за представлення інтересів в місцевих советах. Тому дуже важливо довір'я людей. Але для того, щоб довір'я було, необхідно виконання двох правил. Прежде всего, говорити правду, і второе,
второе, делать то, о чем мы говорим. И также здесь будет производиться запись на тестирование по коронавирусу. Это пандемия, которая охватила весь мир. Мы понимаем важность тестирования, выявления на ранних стадиях, потому что здоровье нации, здоровье одесситов для нас является приоритетным. Я хочу поздравить Валентина Федорова, руководителя Малиновской организации, с открытием приемной. Хочу поздравить всех одесситов, и я убеждена, что приемная будет работать для одесситов и каждый день. У Малиновському районі добре знають лідера Української морської партії Сергія Ківалова. Результати його багаторічної роботи – це і законотворча діяльність, і соціальні програми, а також створення двох сучасних університетів – Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету. Будівництво Міжнародної академічної школи «Одеса», яка не має аналогів в Україні та Європі, спортивних комплексів і стадіонів, благоустрій набережної європейського рівня на 8-й станції Великого фонтану та багато інших проєктів. Он, в принципе, единственный, который он действительно делает для людей и для города. Я его поддерживаю всегда. Где бы он ни был, где бы он ни выступал, всегда его поддерживаю. Я очень рада, что у нас в доме открылся офис партии, вообще партии, где социальная помощь это является неотъемлемым признаком развитого общества. Серед старшого покоління великою популярністю користується проект Української морської партії по навчанню комп'ютерної грамотності. Безкоштовні комп'ютерні курси тепер будуть відкриті і в Малиновському районі за адресою генерала Петрова, 18, де знаходиться один з гуртожитків Одеської юридичної академії. Сьогодні відкривається общественне прийомне Малиновського району, а також філіал юридичної клініки Національного університету Одеської юридичної академії. Хочу вам сказати, що для наших громадян це все-таки великий подарунок. Им не нужно будет в Малиновский район специально ездить в Приморский район Черниковского 2 для получения необходимой юридической помощи. Также для помощи в их различных жизненных ситуациях, для возможности записи на социальные проекты. Сегодня у жителей Малиновского района открывается уникальная возможность. Сегодня они могут прийти свободно в общественную приемную, получить необходимую информацию, получить помощь, как юридическую, так и общую. Окремим напрямом діяльності Української морської партії Сергія Ківалова є соціальні проекти, спрямовані на підтримку та розвиток спорту. Сьогодні зусиллями Малиновської районної організації Української морської партії будується новий боксерський клуб «Академія боксу». Це буде соціальний проект, де всі жителі міста, і в частності діти, молодь Малиновського району будуть тренуватися совершенно безплатно. Вони будуть обезпечені всіми костюмами, екіпіровкою. Всі поїздки будуть відбуватися за рахунок федерації і за рахунок клубу. Багато років під опікою лідера партії знаходиться одне з найстаріших морських навчальних закладів міста – морське училище номер 3 Одеської юридичної академії, де здійснюють підготовку за затребуваними робочими спеціальностями. Наразі курсанти морського училища допомагають спеціалістам у підйомі танкера «Делфі». Нагадаємо, що танкер затонув безпосередньо біля 175-го причалу, де знаходиться база морського училища. Сьогодні там розмістилися водолази та уся необхідна техніка. Благодаря діяльності морської української партії наші випускники можуть трудоустроїтися в Одеському торговому порту, в портофлоті. Дуже добре налажен контакт, зв'язок з портовиками Одеси, які підуть на вибори і підтримують Українську морську партію. Також лідер партії впевнений, що представляти інтереси одеситів в міській раді повинні люди, які живуть тут, їздять разом з усіма громадянами одними дорогами, користуються одним міським транспортом. За словами Сергія Ківалова, 97% кандидатів у депутати від Української морської партії – це будуть абсолютно нові люди, які до цього ніколи не працювали у депутатському корпусі. Нужна підтримка одеситів, нужна серйозна підтримка одеситів. І ми зможемо з вами будь-який питання решить. Приходите к нам, и вы убедитесь, что партия наша доступная, партия одесситов, и она будет делать все во благо жителей Малиновского района. Приймальні Української морської партії сьогодні відкриваються в усіх районах міста, а одеситів закликають приєднуватися до лав партії і пропонувати своїх кандидатів в депутати районних рад, міської та обласної ради.